Щоразу, коли YouTube підсовує мені ролики з кричущими назвами «Зроби так і отримаєш», «Обробіть цим і здивуйте всіх», мені стає трохи смішно і трохи сумно. Людина прикладає надзусилля, щоб виростити гігантські томати, суцвіття розмірів з голову, показати якісь чарівні обробки. Але для чого? Я теж колись займалася цим, але з часом почала відчувати щось не так. Я перестала робити відеоролики, начебто я знаходила у них щось штучне. Вони не передавали того, що я насправді хотіла сказати. А правда дуже проста. Помідори не стануть менш смачними, якщо вони невеличкі. Гортензія не стане менш красивою, якщо її суцвіття не гігантське. А особливі обробки можуть зруйнувати той крихкий баланс, який природа вибудовує сама. Найкраще, що ми можемо зробити у своєму саду, це не заважати, підглянути у природи і дозволити їй бути. У моєму саду я майже нічого не роблю, лише час від часу викошую траву. Деякі квіти ростуть де хочуть, деякі, навіть бур'яни та агресори, лишаю, якщо вони гармонійні. І знаєте що? У цьому є щось дуже живе. Мій сад не загинув без мого догляду. Він починає нагадувати життя. Не ідеальне, але справжнє. І, здається, цього достатньо. Якщо маєте бажання дізнатися, як обирати в сад саме те, що не вимагає надзусиль, ставте лайк цьому відео та пишіть будь-який коментар. Так я буду знати, що тема варта того, щоб знімати далі.